Юрій Дерев'янко. Шановні українці, шановна студія, я хочу нагадати, що після Революції Гідності Верховна Рада ухвалила постанову про притягнення суддів Конституційного суду до кримінальної відповідальності і до відкликання, рекомендувала відкликати президенту і з'їзду суддів, тих суддів Конституційного суду, які були причетні до узурпації влади Януковича. Верховна Рада відкликала своїх суддів Конституційного суду, президент до цього часу не відкликав суддів Конституційного суду, і це дуже агресивна атака на систему електронного декларування. Ми відбили безліч цих атак і в парламенті, і в публічній площині, і в тому числі в технічних проблемах, які начебто хотіли створити. Ми їх відбили безліч. Але це дуже небезпечна атака. Чому? Тому що ініціаторами таких атак, зокрема, були і БПП, їхні депутати кілька разів, і з Народного фронту. Тобто, ви вдумайтесь, представники влади сьогодні. Вони намагалися законодавчо змінити це законодавче поле, щоб це не запрацювало. І головне, що через зміни до Конституції, саме голосами фракції опозиційного блоку протягнули такі зміни, що сьогодні практично суддю Конституційного суду притягнути до відповідальності без рішення самого Конституційного суду неможливо. Неможливо, уявіть собі, як тепер в цьому стані ці судді Конституційного суду можна їх притягнути до відповідальності? Ніяк. Тому це дуже небезпечна атака на систему електронного декларування. І я вам хочу сказати, що в країні за останній час, за останні 2 роки відбулося 2 неймовірно важливі події, які дійсно міняють обличчя країни. Перше, це закон про люстрацію, який більше 1000 посібників Януковича заборонив їм займати на 10 років державні посади. І друге, це система електронного декларування. Тому нам треба стояти горою, щоб цього ні в якому разі не сталося, тому що це буде невелика, це буде просто неймовірна шкода цій державі і тим хорошим починанням, які ми забезпечили, які сьогодні працюють. Пане Юрію, хороша промова. Ми з вами.